7 на годинниках. Рада вітати вас на Інтері. Я Катерина Сиривкова. Далі про головне. Два обстріли українських позицій було минулої доби на Донбасі. Поблизу Південного російські найманці атакували українських військових із великокаліберного кулемета. А неподалік Шумів прицільно били з ручного протитанкового гранатомета, стрілецької та снайперської зброї. Українські захисники на провокації ворога відповіли вогнем. У штабі запевнили, українському війську втрат немає. З передової репортаж Руслана Сміщука. Ворожі бліндажі на висотах, поруйновані снарядами хати в низинах. Це передові позиції на Світлодарській дузі. Періодично російські найманці підходять ближче до українських постів. Незаконне збройне формування Російської Федерації проводять іноді розвідку, тобто висилають групи ДРГ. Вранішнє сонце засліплює прилади спостереження, але головна небезпека зараз в іншому. З боку незаконних збройних формувань Російської Федерації снайпери, тобто по правому флангу від нас. Так, на минулому тижні було два військовослужбовця вбито. Періодично то тут, то там можна побачити ось такі сліди від потрапляння кулі з посилених набоїв. Такі собі мікровибухи. Тож зайвий раз тут не висовуються. Весь особовий склад здійснює приміщення в засобах захисту, менше висовується, здійснює приміщення по траншеях. Спостереження ведемо акуратно в прилади. А ще бойовики постійно копають та зміцнюють свої позиції. Майже кожного дня видно їхні інженерні роботи. Це все добре спостерігається в наші прилади спостереження. Ось така вона окопна війна. Але навіть за таких умов доволі низької ворожої активності армійці часу не витрачають і прямо тут, на позиціях, на передовій, проводять різноманітні корисні тренінги та навчання. Це заняття з тактичної медицини. Усі в броні і всі зі зброєю. Вкрай незручно, але саме так і буває в бою. Перша допомога під обстрілом – доволі тяжка та цинічна справа. Зброю ми забрали. Далі. Я беру його турнікет. Що роблю в цей момент? Намагаюся його повернути так до себе, ногою, щоб і прикрившись ним, перевіривши, на всяк випадок в кишені, достаю його турнікет і надаю йому допомогу. Найважливіше в таких тренуваннях – домогтися, щоб кожен вояк діяв на автоматі. Любі наші знання, які ми маємо, якщо ми час від часу їх не повторюємо, ми їх забуваємо. Хлопці обратно з нуля починається заняття з попереднього, повторюємо те, що ми навчалися, знаємо, і далі йде відпрацювання. З Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепець. Новини телеканал Інтер. Пам'ять героїв Небесної Сотні вшанували напередодні ввечері на Майдані. Спочатку у Михайлівському Золотоверхому соборі відслужили панахиду за загиблими бійцями. Потім із Михайлівської площі кілька сотень людей рушили пам'ятною ходою через Європейську площу, вулицю Грушевського та Інститутську до Алеї Героїв Небесної Сотні. Скорботні заходи триватимуть в Україні до 20 лютого. По всій країні заплановані тематичні виставки, показ фільмів та екскурсії. Важкий день 18-го. Ми, якби, дивіться, це в нас якби народження 18-го, тому що 7 років тому побратими, я, от, Валера, ми тяжкі поранені були на Майдані. Ніколи не було страшно, особливо в цей день, що осознано шли, що розуміли, що можемо з Майдану додому не вернутися, страху не було. ДБР викрило посадовців Міноборони на махінаціях із закупівлею для армії бракованих апаратів ШВЛ. За даними слідчих, медичні прилади закупили торік на 11 мільйонів гривень, але апарати не відповідають медико-технічним вимогам, тож їх використовувати не можна. Під час обшуків на роботі та у помешканнях підозрюваних вилучили телефони та документи, які підтверджують причетність чиновників до оборудки. Вакцинацію проти коронавірусу знову перенесли. За словами міністра охорони здоров'я Максима Степанова, затримка виникла через бюрократію з боку постачальника вакцини. За договором із компанією, першу партію препарату Pfizer мали доставити до середини лютого. Утім, щось пішло не так, а керівник програм із охорони здоров'я ЮНІСЕФ України Андрій Славуцький заявив, документи досі на етапі узгодження.
У Києві напередодні відбувся тренінг для медиків, які прийматимуть вакцину проти COVID-19. Представників усіх областей України 2 дні інструктували щодо дотримання усіх вимог холодового ланцюга, адже, наприклад, вакцина Pfizer потребує транспортування і зберігання у середньому при температурі мінус 70 градусів за Цельсієм. Як організували логістику вакцини, розкаже Анна Демиденко. Повний зал медиків з різних регіонів країни. Саме ці люди вже призначені відповідальними за важливий етап національної вакцинації. Взагалі це складна процедура. Дуже відповідально. Від виробника до національного аеропорту Бориспіль вакцину привезе міжнародна організація ЮНІСЕФ. Далі на спеціально обладнаний склад біля аеропорту її доставить логістична компанія, яка виграла на це тендер. Розподілить для всіх регіонів та розвезе у кожну область. Саме там, на місцях, препарат отримують навчені бригади медиків. Євген зустріне термобокс для вакцинації в Тернопільській області. Для виконання даного завдання необхідно кожного дня моніторити температуру і відбирати ту кількість флаконів, яку будуть завтра щеплювати нашому населенню. Якщо це вакцина Pfizer, то вона перевозиться за умови мінус 70 градусів за Цельсієм у спеціальних термобоксах, обладнаних датчиками щитування температури. Перед використанням її потрібно розморозити до плюс 2, плюс 8. І з того моменту вона буде придатна лише 5 діб. Щоб не ризикувати дозами, вирішили перестрахуватися додатковим сухим льодом. Рішили, що залишаються термоконтейнери в кожному складі, для того, щоб їх доповнити сухим льодом, и поддерживать ситуацию минус 70, значит, и выдавать вакцины ежедневно. Именно момент передачи от логистической компании, которая приводит минус 70, областной склад, который принимает и размораживает до плюс 2, плюс 8, и мобильная команда, которая приезжает для того, чтобы забрать на вакцинальный пункт, это как нейрон, в котором вот эта цепочка должна соблюсти полностью свою эффективность и вот этот температурный режим. За національним планом вакцинації першою цільовою групою будуть медпрацівники з ковідних відділень. Їх в Україні близько 140 тисяч. Також одним із перших у черзі на вакцинацію – люди літнього віку, які мешкають у будинках довготривалого утримання. За ініціативою COVAX до України мають надійти 117 тисяч доз Pfizer. А ось щодо термінів у ЮНІСЕФ відповідають невпевнено. Кінець лютого, початок березня. Анна Демиденко, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер. Українці зможуть безоплатно вакцинуватися від ковіду у Польщі. Йдеться лише про громадян, які перебувають там легально, розповіли у польському МОЗі. Аби отримати ін'єкцію, треба буде надати карту тимчасового чи постійного перебування і паспорт. Медичне страхування не обов'язкове. Усім іноземцям робитимуть щеплення на останньому, третьому етапі, після того, як вакцинують пріоритетні групи. Нині в Україні паралельно тривають нульова і перша стадії вакцинації. У столиці Індонезії запроваджують покарання за відмову вакцинуватися проти коронавірусу. Містяни, які не бажають щепитися, зможуть обрати санкцію блокування соціальної допомоги або штраф у розмірі близько 360 доларів. Як повідомили в адміністрації Джакарти, такі заходи є необхідністю, оскільки на місто припадає близько чверті усіх інфікованих в Україні – понад 300 тисяч людей. Кампанія з вакцинації почалася в Індонезії у січні. Влада планує імунізувати 181 мільйон громадян протягом 15 місяців. Ізраїль продовжив заборону на міжнародні авіарейси до початку березня, а також обов'язкову ізоляцію в готелях для тих, хто повертається до країни з-за кордону. Тривалість ізоляції – 14 днів без тесту на коронавірус або 10 днів, щоб зробити 2 аналізи. А для в'їзду і виїзду з країни необхідно отримати спеціальний дозвіл у комісії з виняткових випадків. Міжнародні рейси країна припинила від 24 січня. Марсохід НАСА успішно сів на червону планету. Ровер Perseverance, що в перекладі означає «наполегливість», уже зробив свої перші фото. Посадка тривала близько 7 хвилин у повністю автоматичному режимі. Апарат оснащений спеціальним лазером для сканування органічних сполук, рентгенівським спектрометром, камерами та мікрофонами. Очікують, що марсохід буде не просто сканувати, записувати і спостерігати, а й збирати зразки ґрунту. Це поки що вся інформація. Більше новин вже о 8:00. Вдалого вам початку п'ятниці.